Шановні абоненти, щоб скористатись можливістю безкоштовного промоперегляду додаткових каналів, вам необхідно впевнитись, що ваш телевізор має DVB-C-тюнер. Про це можна дізнатись в інструкції до нього. Переконавшись у цьому, переходимо до налаштувань. В головному меню натискаємо функцію автоматичного налаштування. Після цього у вкладці «Антена» обираємо кабель. Тип каналу встановлюємо «Цифровий» та «Аналоговий». У вкладці «Режим пошуку» обираємо «Повний». Телевізор сам знайде перелік усіх цифрових каналів, відкриті, де ви зможете бачити зображення, і закодовані, на яких екран буде чорним. Видалити останні можна в меню коригування каналів, решту налаштувати у будь-якій послідовності. Детальніші інструкції з налаштування різних марок телевізорів шукайте на сайті everest.vn.ua.